Якою буде головна ялинка Коростеня, однією з перших побачила наша знімальна група. Новорічне дерево, яке прикрасить Коростень на новорічно-різдвяні свята, росло неподалік в селі Ковбащина Коростенського району на подвір'ї Ганни Борисівни Андрушкевич. Ганна Борисівна, взагалі розкажіть, як давно ялинка росте на вашому подвір'ї? Ми в 79-му році перейшли в цю хату і ялинку посадили. Хто садив? Посадив чоловік. Андрушкевич Микола Петрович. Відтоді доглядали? Доглядали. Радувала дітей. А зараз хай уже порадує людей. І діти, і люди всі. Хай подивляться. Коли до вас звернулися, аби ви продали місто ялинку, одразу погодились чи міркували? Ну, думала, чи, але ну, нехай вже беруть. Уже я стара. Це таке. Від самого початку робіт донька Ганни Борисівни та селяни спостерігали, як працівники комунального підприємства обв'язують дерева та готуються його зрізати. За словами працівників КГВП, найважча справа – зрізати дерево та привезти ялинку в місто. І хоча роблять це не вперше, завжди хвилюються і коли зрізують, і коли обирають. Як цього року обирали ялинку для міста? Ну, були пропозиції і виїжджали комісійно керівництво. Ну, вибрали на даний час кращу, але враховується, завжди враховується під'їзд, щоб не було проводів, як найменше. Бумаги, документи теж зараз немаловажно, щоб бачили, що ялинка не йде, не було ніяких скандалів, ніхто не піднімав питання, де взялася ялинка. Тому пропозиції надавалися і ми вибрали оптимальний варіант керівництва. Скільки вартує вона для міста цьогоріч? 8 тисяч. Всі роботи відбулись без ускладнень. І хоча ялинка трохи менша на зріст від своїх попередниць, вона завдовжки 18 метрів, нам пообіцяли, вона буде не менш привабливою, коли її прикрасять іграшками та новорічними вогнями. Урочисте відкриття ялинки відбудеться традиційно 19 грудня на День Святого Миколая.